Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоїну на сьогодні 27 травня 2023 рік. Вчорашній був прогноз знов невдалий. Сьогодні я міняю свою думку і гадаю, що буде зростання. Пояснюю своє припущення, як завжди, на денному графіку. Вчора ми дивились індикатор EMA. Хто хотів розібратись, ідіть на блог, почитайте, як працює той індикатор. Сьогодні я хочу привернути вашу увагу до того, що оця лінія 26,7 дуже потужна, від якої відбивався курс вже багато разів. І тут тримався доволі довго. І оцей вихід пару днів тому психологічно зламав ту лінію, але вчора і сьогодні курс повернувся в цю зону. Можливо, це був, як його називають, хибний вихід. Це діла трейдерів, позбирати стоп-лоси і так далі. Чому я гадаю, що буде продовження зростання? Індикатор, наприклад, CCI, показує, що курс біткоїну зараз в зоні недокупленості і має напрямок наверх. Тобто, довіряючи математичним розрахункам цього індикатору, можна зробити припущення, що далі буде зростання. Ковзані лінії налаштовані на продаж, осцилятори вже нейтраль, це вже добре. Загальний індикатор у відсотковому відношенні 10 людей продають, 10 дивляться збоку, 6 тільки купують біткоін. Що робиться з домінацією? Домінація біткоїну потрошку знижається, домінація USDT трошки коливається в цій зоні. Великих змін немає. Що діється між біткоїном і альткоїнами? За даними цього індикатору, купувати біткоін ризиковано, почався альткоін сезон. І чим більша відстань буде між червоною та синьою лініями, тим потужніше буде альткоін сезон. Зараз він слабенький, але за даними цього індикатору все ж таки розпочався альткоін сезон. Нагадаю, біткоін сезон минулого разу розпочався ще зимою. Практично всю весну був біткоін сезон. Що буде літом, подивимось. Можливо, все ж таки трейдери та інвестори почнуть більше звертати увагу на альткоїни, серед яких, до речі, є і Ethereum, і BNB, дуже потужні і цікаві проекти, про які в мене в відеоканалі є окрема категорія. Я маю на увазі YouTube. Отже, завтра перевіримо моє припущення, пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Дуже потужне відео сьогодні зранку від Залужного. Ми всі чекаємо початок контрнаступу. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.